Жіноча футбольна команда «Металіст» 19-25 одноосібно очолює чемпіонат України у вищій лізі. Сьомий тур харків'янки пропускали, але на турнірне становище це не вплинуло. З 18 очками вони знаходяться на самому верху таблиці. Нинішнього сезону дівчата Володимира П'ятенка забили вже 27 м'ячів, пропустили лише один. Найбільше постраждала Вінницька Поділля, яке «Металіст» 19-25 декласував в Суху 9-0. Полісся, Житомир та столична Оболонь харків'янки винесли з легендарним рахунком 5-0. Пантери Ладомир заспокоїли кожного трьома голами. Бронзового призера минулого сезону Кривба здолали в гостях з мінімальною перевагою 2-1. Нападниця харківської команди Єлизавета Молодюк з 9 голами лідирує у списку бомбардирів. Металісту 19-25 спину дихають Ворскла та Колос-Ковалівка. Чинні чемпіон та віце-чемпіон України відстають на одну перемогу. Восьмий тур жіночої вищої ліги заплановано на 9 жовтня. Головний матч відбудеться у Полтаві. Ворскла, Металіст 19-25. Харківські самбісти відзначилися на чемпіонаті України у Кривому Розі. Здобувши одну золоту, 4 срібні та 7 бронзових медалей, вони посіли друге загальнокомандне місце. Роман Труш переміг у ваговій категорії до 71 кілограма. У головному поєдинку 23-річний вихованець Самвела Карганяна здолав представника Одеської області Оганеса Аміряна. Віце-чемпіонами у спортивному розділі стали Данило Лисаєнко та Артем Гуляєв, у бою Дмитро Шалдишов та Єгор Леонов. Даніл Дзьоба, Іван Налегач, Максим Поміркований, Єгор Яременко, Михайло Сергієнко, Вадим Зайченко та Михайло Закін виступили на бронзу. Перше місце у загальному заліку посіла Дніпропетровська область. Замкнула трійку найкращих команд чемпіонату України збірна Вінницької області. Професійні любителі екстремальної їзди розіграли у Чернівцях нагороди трьох головних національних змагань одразу. Фінального етапу чемпіонату України з маунтинбайку в олімпійському крос-кантрі, чемпіонатів країни у паралельному слаломі та байкер-кросі 4X. Ці дисципліни вимагають від спортсменів не лише відмінної фізичної підготовки, а й уміння швидко приймати рішення у складних умовах. Харків'яни показали себе з кращого боку. У боротьбі з суперниками з 14 регіонів вони викосили 5 золотих та 4 бронзові нагороди. В епіцентрі подій опинилася Вікторія Кононенко, вихованка тренера Пісочинської ідеї США, майстра спорту СРСР Ігоря Гримайла, виграла у віковій категорії 13-14 років усі три види, а у підсумковому заліку чемпіонату України з крос-кантрі посіла третє місце з тієї простої причини, що брала участь не у всіх етапах. Ну а дебютуючи у паралельному слаломі, Кононенко показала у кваліфікації абсолютно кращий результат, випередивши і своїх однолітків, і старших спортсменок, у тому числі жінок. Два золота у Чернівцях забрав юніор Артур Нічволодов. Підопічний Андрія Дубініна швидше гнав велосипед у паралельному слаломі та байкер-кросі. Ігор Скобєєв фінішував третім у чоловічій гонці 4X. Карина Кононенко у категорії 15-16 років. Ярослава Стецюк стала бронзовою призеркою у паралельному слаломі. У боксі треба думати ще швидше, інакше про перемоги можна забути. Турнір, присвячений пам'яті харківських тренерів, був відбірним на юнацький та юніорський чемпіонати України і зібрав на рингу КДЮ США «Восток» 78 учасників. Всі бої пройшли у конкурентній боротьбі, переможці та призери отримали заслужені нагороди, а найкращі з них ще й грошові премії. У молодшій віковій категорії Артур Куліков та Віра Котинок найкращі боксерами юніорських змагань були визнані Кирило Дейнека та чемпіонка Азії Марія Рафальська. Максим Трембач та Кирило Колгаєв стали володарями призу «За волю до перемоги». Командний залік серед юнаків виграла 9-та ДЮ США. Серед юніорів домінували господарі турніру. Боксери КДЮ США «Восток» перемогли у 7 вагових категоріях. Олександр Шаріков, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.